Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Біля Микулинців люди і далі чергують на трьох блокпостах, які облаштували. Про це повідомив житель Микулинців Назар Якимчук. Це блокпост на повороті в село Конопківка. За словами Назара Якимчука, блокпост обкопали. Каже, люди стоятимуть, доки не отримають офіційного спростування, що евакуйовані не будуть перебувати в медоборах. Нагадаю, вчора депутати облради написали звернення до президента та прем'єр-міністра України. Вони звернулись з проханням не поселяти людей, евакуйованих з Китаю, в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району. За нього проголосували одноголосно 38 депутатів. У зверненні йдеться про те, що область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. Також депутати звернулися до керівництва України, щоб ті не допустили силового розгону блокпостів у Миколинецькій громаді. На позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з Миколинецької громади. 18 лютого близько 300 людей протестували в Микулинцях проти ввезення 98 евакуйованих з Китаю. Про це повідомив голова селищної ради Микулинців Петро Осіпчук. Сьогодні 6-та річниця з дня загибелі наймолодшого героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. Він загинув на Майдані 20 лютого 2014 року. Хлопцеві було 17 років, в його рідному селі Травневе з Бариського району іменем Назарія Войтовича назвали школу. В пам'ять про нього створили мистецьку резиденцію та музей. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича в селі Травневе. Її створили в пам'ять про наймолодшого героя Небесної Сотні з Тернопільщини. Ініціював проєкт батько Назарія Юрій Войтович. Розповідає, Назар хотів стати художником, тому саме так вирішив вшанувати сина. Назар вчився на факультеті дизайну в кооперативному технікумі в Тернополі і мав йти в Львівську академію мистецтв. І хотів бути художником і дизайнером. І так. Продовження справи, мистецька резиденція відкрилася для молодих художників, для розвитку молодих художників, ну не тільки художників, для творчих людей. Тут митці виставляють свої роботи, проводять майстер-класи для дітей, розповідає Юрій. Це малювання, гончарство, гравюра. Видите, тут таку писанку вирізається. Юрій Войтович розповідає, суди в справах про вбивства на Майдані почалися аж через рік після смерті Назара. Справи розглядали впродовж 5 років. У те, що вбивця сина буде покараний, каже, не вірить. Діло в тому, що зараз повідпускали і зараз два беркутівці вернулися для продовження своєї справи, оправдовувати беркут, що вони там досить чесні, правильні і все робили по закону. Я ще говорив 6 років назад, теж питалися, я казав 10%, що їх покарають. Ну, може покарають, навіть, як би сказати, не покарають, а за 10-15 років, десь вже можна 5 чи 10 років може, або ще 15 років, що суд буде закінчений. Ми ходили, ні один суддя не хотів братися за справи. То потім вже один чук, що взявся за це, а всі судді робили відводи. А це кімната Назарія Войтовича. Батько каже, лишив все, як було. Тут його картини. Були роботи на виставці мистецтва тої. Так воно все запахло. А це вірші Назара. Їх виставляли в мистецькому арсеналі в Києві. Зима, сніг навколо падав, а я йшов, все бачив і не знав, що все мене усе розтане, і прийде весна, і зацвітуть сади, луга, міста. А так-то хочеться прожити своє життя поцікавіше. Ну так, щось воно близько до тої зими, що воно було. Такі вірші, каже, Назар писав у 5-6 класі. Юрій Войтович показує дитячі фото сина. Мама, то я, а то Назарко. Дуже такий допитливий, бо він же такий, як трохи більше. Але він то все. Як його то все інтересувало? До Києва на Майдан хлопець поїхав 19 лютого, а наступного дня його вбили. Це останнє фото Назара Войтовича. Як він так був, так і поїхав. Так він в тій шапці, то все так і там загинув. Потім я його так і впізнав тільки по тому шаліку, бо тому що там попала куля, але якраз так в лице, то неможливо було впізнати. Ці нагороди посмертні. Звання Героя України Назару Войтовичу присвоїли 21 листопада 2014 року. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Цей сюжет повністю ви зможете переглянути на нашій фейсбук-сторінці «Суспільне Тернопіль» або у випуску новин о 19-й. Небесна Сотня – це учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютому 2014-го року. 21 лютого 2014-го офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Цього дня на Майдані відбулося прощання з Небесною Сотнею. 11 квітня того ж року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, назвав кількість загиблих – 105 чоловік. День Героїв Небесної Сотні відзначають сьогодні, 20 лютого. Його встановлено указом президента України Петра Порошенка від 11 лютого 2015 року. Серед Героїв Небесної Сотні – семеро наших земляків – Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назарій Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Лободян і Василь Аксенин. Усі вони указом президента удостоєні звання Героя України. Серію матеріалів про цих героїв дивіться на нашому UA Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.